президент України Петро Порошенко. Європейські центри, які на сьогоднішній день є тою опорою, інкредитацією
просто угоди про асоціації, а європейських цінностей, європейських ідей України. Коли я, зараз я часто буваю в Брюсселі, я дякуючи вам, маю можливість стверджувати, дорогі мої, своїм колегам, керівникам країн-членів Європейського Союзу, що найбільш європейсько оптимістично сьогодні серед усіх ваших країн є моя країна Україна. Більшість всіх вас європейські цінності поділяють українці зараз. І саму високу ціну за європейські цінності заплатили ми, українці. І що б ви не робили, ви можете не ратифіковувати угоду про асоціацію, ви можете там затягувати якихось там надання на перспективи членства. Ми двері собі вже відкрили і закрити її. Це двері нікому не дамо. Одним із локомотивів європейського руху нашої правди держави оновленої, яку ми зараз будуємо, його зараз перебуває. Не лише тому, що на кращі студенти за покликом серця, кинувши академію, кинувши родини, дехто дівчат, дехто дружин, пішли зі зброєю в руках захищати Україну. Бо ж по-іншому не можна. Бо вони так її люблять. Подивіться, як ми змінилися. Я пам'ятаю, в 2003 році соціологічне дослідження під час атаки на Тузлу проводилося дослідження України, скільки відсотків українців готові зі зброєю в руках захищати Україну, якщо буде на неї озброєний НАТО. І відповідь тоді була 19%. 19%. 81% тоді не відчували себе українцями. А подивіться, що зараз робиться. Подивіться, яку ми з вами зробили армію. Так, на початку було важко, і вам дуже допомагали волонтери. Але ми її одягнули, ми її нагодували, обули. Озброєно, навчили. Але все це можна було робити тоді, коли ти маєш професійного і патріотичного воїна. І саме тому ми сьогодні з ректором говорили про те, що саме підручники, які написані в стінах Збройної академії, які мають відіграти величезну роль в вихованні патріотичних учнів, це не диво. І не дарма ви написані тут. Дух островський формує український патріотизм. І ми завжди про це будемо пам'ятати. І ваші міжнародні відносини допомагають підняти діаспору. І на сьогоднішній день наша діаспора є інструментом тиску, я про це відверто і чесно кажу, на ті уряди, які ще чухають по тилиці, думаючи допомагати Україні чи ні, ми не дозволимо, нам не допомагати. На сьогоднішній день сформувалася потужна проукраїнська світова коаліція. І я прошу подивитися на перемік подій на виборах Сполучених Штатів Америки. Коли нам виберуть і кандидати кажуть, як вони люблять Україну. Чому так трапилося? А не любити Україну не можна. Бо ти приречений на поразку. Це тому, що влада України. Якби ми були самі, нічого не вийшлося. Тому що українці – монументальний народ, які в ці часні, тяжкі години об'єдналися і продемонстрували те, чого у нас не було 25 років. Ваш ректор моїм указом нагороджує медалі 25-річчя нашої незалежності. Це не просто медаль. Згадуючи про 25-річчя я згадую про військовий парад, який теж тоді хтось багато публікував. Це був не просто звіт. Мій як президент і Верховного Головнокомандувача, керівництво наших Збройних сил, бо можна показати танки, можна показати артилерію, системи залпового вогню, можна показати авіацію, можна
казати ракети. Але ти не підробиш облич хлопців, які повернулися з фронту, які чекання шах шли хрещати. Мені дуже добре, дехто з диванної сотні, знаєте, хештегом зрада, всякі медицини пропало, подивитися на цих зможених десантників в скляні, гімнастерках, які вони написали, які падають від вітру. І коли через три дня вийшли наші високомобільні десантні війська, наш спецназ, наші мотострілки, наші морпіхи, наші прикордонники, наш зведений батальйон учасників АТО. Ми пишаємося тим, що за два цих роки ми зробили більше, ніж за 23 до цього. Ми створили армію. І армію, яку сьогодні суспільство, народ довіряє так само, як і довіряє церкві. В жодній країні зробили. В жодній країні. Ми ще встигли створити поліцію, яка патрульна поліція при всіх своїх недоліках. Чи опозиція, вона не бере ходи. І не має так. А ще перетворили спецслужбу, які замість політичних переслідувань захищають нас від терористичних атак північного сусіду. А ще зробили децентралізацію і передали всі гроші територіальним громадам, і якось дивним чином за два роки їх бюджети збільшилися в два рази. Ми сьогодні не знаємо, куди дівати гроші. І дороги треба будувати, і дитячі садки, і школи, і освітлення, щоб не забули. І академії треба допомагати, бо у вас є гроші на це. Бо це є наше майбутнє. Так чи ні? Треба академію допомагати. Ми зробили державні закупівлі, і ми реформували, започаткували те, що нічого ніхто в світі не робив. Конституційну судову реформу. В один день всіх суддів Верховного суду і всіх суддів вищих спеціалізованих судів. Для чого? Щоб через прозорий конкурс, через чесне опитування, через детектор брехні, вибачте, через декларації, через довіру суспільства сформувати суд, якому би суспільство довіряло. Бо судам довіряли 2% населення. Це самі судді і члени їх родин. Більше ніхто. А зараз ми маємо мати високий рівень. Це було хоча б 80%. Чому ми так робимо? Бо це право українців на право. Це те саме, з чого я вивчав правду про найстарші вищі навчальні заклади України. І правда справедливості. На захист працюючого українця спрямована моя з прем'єр-міністром Гройсманом ініціатива про підвищення мінімального заробітного мінімуму. Не може працююча людина отримати стільки, скільки допомоги по безробіттю. Хто піде працювати, якщо можна не працювати? Це мені я не поваги до того, хто безробітний, це приниження людини праці. Ми сказали, що зарплата має бути як мінімум вдвічі більше. Ніж допомога, це чесно. Це чесна розмова з народом. В бюджеті ми на це гроші знайдемо. Там декілька сот тисяч людей. Але загалом 4 мільйони. Це має зробити економіка. І як вона має зробити? А ми ж зняли з них податки на зарплату. Не кладіть собі в кишеню, віддайте людям на зарплату. І одразу ж, довіряючи нам, в Україну пішли інвестиції. Я зараз прилетів з Житомира. Створили за рік 2000 робочих місць. Наступного року буде 5000, середня заробітна платня. Зараз 1 січня буде 8000. 1000 людей в черзі. До того безкоштовне харчування, до того медичне страхування. Це є принципи, які мають відповідати ті, хто роблять Україну інвестиції. Це те майбутнє, за яке я борюся. І війна, я завжди казав, не є виправданим за відсутність реформ. І дуже важливо, щоб
Допомогу в цих реформах нам надавали студенти, які підготовлені таким професорсько-викладацьким складом, який є безпросвітлений. І такі студенти, які я сьогодні побачив на вулиці і бачу в цьому залі. Студенти, які пам'ятають про свою відповідальність по Україні. І зараз вони будуть проходити кожен день, ідучи на заняття під аркою. Аркою, яка символізує Старосту Біблію. Кожен день, коли я прокидаюся, я молюся. Займає приблизно 15-20 хвилин. Я згадую Біблію, на якій я давав церкви президента. Дуже добре, коли і студентство виховлено в такому місці. Сьогодні я був у вас у церкві, теж був глибоко вражений тим духом, який панує в сучасному національному університеті Острозької академії. За понад 20 років, завдяки вашій відповідній праці, дійсно, і ректор, вже 22 роки. І дай Бог йому здоров'я, і я вважаю, що саме на таких ентузіастах тримається українська наука. Бо і запроваджено рівні технології, і рівні методик, і відкриття нових карток, нових дисциплін. Це саме те, що потребує сьогодні держава. І мені було дуже приємно, коли ми сьогодні зустрілися з деякими вашими професорами, такими молодими, що їх можна прийняти за студентів, професори і доктори. І ми домовилися, що з сьогоднішнього дня ми зробимо все, щоб і двері Міністерства закордонних справ були відкриті для міжнародників, і двері українських державних закладів, українських влади будуть відкриті для гуманітарів, для інших напрямків. Ми навіть скористалися наявністю віце-прем'єра Геннадія Зубко, він уже всім деканам роздав візитівки. Каже, забезпечте, будь ласка, щоб студенти брали участь в конкурсах. Бо, я кажу, а чого? Острозька академія – це знак якості. Це те, що дозволить на сьогоднішній день бути твердо переконаним, що це буде розширюватися. Ми сьогодні оглянули будинок нового навчального корпусу, ставером, яким буде, як не знаю, колокола, годинник. Це як має бути. Відновлюється символ, я думаю, що це перший знак, так само, як і тріумфальна арка, це перший і сакральний пам'ятник України, якого немає ні в Україні, ні, здається, ні в Східній Європі, який присвячений словно звісній сакральній книзі українців Острозькій Біблії. Де сподобом про це тоді знаюся, що лише переклад українською мовою. До того письма був зайняв 30 років. Фантастичний людини. І впевнений в тому, що ця книга символізує і тріумф моралі, і тріумф духовності, нібито старих, навіть і тріумф інтелекту веде нас в майбутнє. Бо багато років в Україні пробували, мандрували, нищили наше надбання, нищили наші шедеври. Ми сьогодні маємо не лише вберегти нашу суверенітет, не лише нашу незалежність, територіальну цілісність. Сьогодні ми маємо вберегти нашу духовність, нашу культуру, наш інтелект. Я впевнений в тому, що ця тріумфальна арка ніколи не буде зруйнована ворогами, тому що наші славні пращури, які зображені на цій арці, будуть натихати кожного студента, який від них приходить на перемоги в освіті, на перемоги в житті, на перемоги в справі захисту нашої держави. Тож нехай життєва історія перших князів Острозьких, видатних випускників та викладачів Острозької академії 21-го століття
надихає нас на гідні звершення заради України. Але кожен з нас має пам'ятати, що великий гетьман України Петро Сагайдачний і також випускником нашої академії. Мені щось здається, що в цьому залі точно є майбутній президент. Принаймні, я щиро цього бажаю. Мені здається, всі ці якості притаманні випускникам Острозької академії. Переконаний в тому, що молоде покоління виховане тут зумні спрямувати здобуті знання і досвід духовні сили на реалізацію нашої з вами дуже головної побудови процвітаючої, славної, могутньої, обов'язкової європейської України. Бо коли мене питають, а ким би я хотів спрацювати після завершення президентської каденції? Я кажу, я маю мрію, щоб бути обраним депутатом парламенту, Європейського парламенту, від України, члена Європейського Союзу. Мені це буде просто. Війни виграє війни генерали, війни виграє вчителі і парафіальні священники. Парафіальні священники не будемо чіпати, це відокремлено від держави, але вчителі від держави у нас не відокремлені. За 25 років існування незалежної України у нас не спромоглися створити концепцію національно-патріотичного виховання. Лише недавно Міністерство освіти врешті-решт її представило. Я не хочу її критикувати, але, чесно кажучи, вона далека від досконалості. І стоїть також питання, чи буде реалізовуватися концепція і як вона буде реалізовувати. Питання до вас. Чи не вважаєте ви, що адміністрація президента мала би взяти під контроль це важливе питання? Як на мене, це дуже важливе питання, тому що ми втратили свої території в якійсь мірі через те, що у нас, ну, вчителів на цих територіях працювали не так, як потрібно. І Острозька академія, зі свого боку, могла би надати допомогу цим людям, які будуть працювати на цій концепції, над її досконаленням. Ваша думка з цього переходу. Дякую. По-перше, я хотів би чітко наголосити. У нас немає ніякого. У нас є агресія Російської Федерації проти незалежної суверенної нашої держави. Коли я був обраний президентом, про це ще дуже серйозно казав. Ключове моє завдання було те, щоб це визнав світ. Факт агресії. Це не просто задовільняє наше право на правду, а це має відповідні юридичні наслідки. Я можу привітати вас, бо головна мета була росіян продемонструвати ситуацію, коли є це внутрішній конфлікт всередині України, а ми готові бути посередині. Ми не дали цього зробити. На сьогоднішній день вперше під час мого візиту до Норвегії, який був за тиждень тому, в спільній міжнародній заяві президента України і прем'єр-міністра Норвегії було названо агресія Російської Федерації проти України. Після цього, після дуже добре скоординованої роботи наших дипломатів, наших депутатів, я зібрав їх перед поїздкою на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи чітко наголошую агресія Російської Федерації проти України. І зараз, під час консультації з керівництвом Європейського Союзу, впевнений в тому,
що ми розпрацюємо застосування цього проекту. Щодо патріотичного виховання. У 15-му році, рівно рік тому, в жовтні місяці, я видав відповідний на указ президента про патріотичне психологічне виховання в системі Збройних сил України. Для нас було потрібно як повітря, і нам не вистачає викладачів, психологів, вихователів, які можуть бути пліч-опліч з нашими бійцями. Дуже добре, що внаслідок моєї наполегливої роботи і співпраці з Українською радою церков нам вдалося запровадити тут військове капеланство. Ми робимо надзвичайно важливо. У нас цього не було. Це вперше відбулося. Я відкрив активність. Справа не тим, що ви готові долучитися до написання підручників патріотичного виховання. Вони вже є написані. Дуже того видати. Острозький академіст. Для театру 6-го і 7-го класу. І я думаю, що треба допомогти їх добре зробити до міністерства, до міністра Кінавича. І зробити курс патріотичного виховання не факультет, які зараз поки навчаються в Україні. А завдання школи не ледь не менш важливе, щоб людина була патріотом, ніж вона була відмінником по математиці, фізики, вивчення. І я впевнений в тому, що цю роботу треба починати. Мені здається, що ви як мене підтримуєте. Ця ініціатива Збройних академії буде реалізована. Єдине, що я хотів би, це невдячна справа, шановні колеги, студенти, сперечатися з викладачем, то я візьму на це сміливість. Єдине, дозвольте мені не погодитись з вашою фразою, що ми втратили територію. Не втратили. Їх статус мені тимчасово поверне. Ми їх точно повернемо від український суверенітет, від український. І ні в кого спеціальніше. Я помежую вас. Сумнів з цього приводу немає. Бо ми в цій війні переможемо. Знаєте, чи це правда сама? Ні в кого спеціальніше. По спіралі. У 16 столітті Острог та Острозька академія впливали на цивілізаційні процеси тогочасної України, Польщі, Литви, Білорусі. Сучасна ж Острозька академія гідно продовжує традиції своєї попередниці. І як один з найкращих вищих навчальних закладів України, і той, який третій рік поспіль вже отримує найвищі рейтингові показники, прагне повноцінно реалізувати український інтелектуальний потенціал для нашої країни. Саме тому колективом Острозької академії було зроблено проект «Твір» – це територія попереджаючого інноваційного розвитку. Це своєрідне створення своєрідного простору можливостей, де б могли бути зреалізовані ідеї науковців та практиків. Існує вже успішний світовий досвід діяльності таких центрів, зокрема в Європі, і от нещодавно відкритий такий центр в нашій сусідній Польщі. Власне те, що ви сьогодні в розмові згадували. За сприяння наших науковців та за сприяння місцевої влади, концепція «Твір» вже входить до державної стратегії регіонального розвитку до 2020 року. Проте для повноцінної його реалізації цього недостатньо. І без повноцінної підтримки держави зробити це теж дуже складно. Так от, пане президенте, спостерігаючи за розвитком сучасної Острозької академії, чи погоджуєтеся ви з важливістю та необхідністю саме на базі Національного університету Острозької академії та міста Острога
створити перший експериментальний український науково-студентський містечко та, скориставшись своїм правом законодавчої ініціативи, відповідно внести законопроект на розгляд Верховної Ради України. І, до речі, цим ви започаткували пілотний проект розвитку науково-студентських містечок України. Дякую за запитання. Я хочу привернути вашу увагу, шановні колеги-студенти, це класичний приклад професійного питання. Бо на це питання не можна дати відповідь ні. Підготувалися, записали, чітко, щоб не збилися, загнали в кухню, куди мене в кухню загониш, я думаю, що ми стоїмо на порозі кардинальних змін в освітньому процесі і в середній і в вищій школі. Кардинальних. І методики навчання, і територію інноваційного розвитку, і організація роботи з містечок. Більше, що і мені відомо, у містечку Петровській академії багато років мають перші місця, як найбільш передові. Якщо ви не втратили цю першу, то принаймні, мені здається, що ви там були точно попереду. Я хочу скористатися присутністю тут віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубко, і ми попросимо. Щоб цей проект був дуже добре підготовлений урядом, Міністерством освіти і науки, затверджений. Я готовий його винести на засідання Національної ради реформ для того, щоб якісно працювати міжнародний досвід і презентувати це як дуже проробленого експертів Сестровської академії. Велкам. Міжнародні відносини, третій курс. Петро Олексійовичу, знаємо, що посада президента України в такий непростий час для України – це постійні відрядження, це перемовини тілові, це поїздки. І окрім цього, у вас є ще сім'я, у вас є час для саморозвитку, так? І має бути час для дозвілля. Тож, порадьте нам, як майбутнім держслужбовцям, як правильно розставити пріоритети, аби справлятися з такою відповідальністю. Дякую. Дуже дякую. Хотів би вас розчарувати, це єдине, в чому я розумію. В мене так є сім'я. Родина, яка для мене значить дуже-дуже багато. Я дуже не люблю це виплачувати, але я можу сказати, що хороше. Це є система цінностей, система пріоритетів, яка родина має найбільше пріоритетів. В мене є можливо, найкраща в світі дружина, яку я дуже люблю, наша перша леді. Коли я це зрозумів, коли ледь-ледь мені виповнилося 18 років. І довго я не чекав. Прийшов до мами. У нас було дуже близькі відносини з мамою. Кажу, мама, я прийшов не питати тебе дозволу, а поставити тебе до відео. Я збираюся через 3 місяці дружитися. Ну, тиші, бо тобі тільки 18 років. Розумієш. Пройшло вже 33 роки, з тих пір, не було жодного дня, коли я пішов до цього своє рішення. І я щиро вважаю кожному з вас. Мати таку, таке почуття. Бо це є дуже важливою складовою твоїй перемоги, коли ти знаєш, віриш, любиш, знаєш, для чого живеш, це дає тобі крило. Дає 100% віру в крило. Ще раз, бути президентом воюючої країни і не вірити в перемогу, це приречення на нас.
За 2,5 роки в мене не було жодної хвилини. Ні під час наступу, коли у нас немає жодного батальйону, і росіяни відправили свої війська на нашу територію, ні під час молитви о 5-й годині ночі, в ніч на 18 лютого, коли наші війська виходили від Дебальцево, нікому не просто не бажаю ворогу почути те, що ти відчував. Ні, коли ти був у Краматорську, через годину після обстрілів бачив, піднімав вбитих дітей, невинних. Ти твердо вірив в перемогу. І я просто дуже бажаю, щоб система пріоритетів була такі, щоб ви вірили в свою країну, ви вірили в свій народ і ви вірили в перемогу. Тепер, з чим я вас хотів розчувати? Ти не маєш вільного часу. І ти крадеш цей час від дітей і дружини. Ти впевнений в тому, що ти з нею дуже пощастило, що жодного разу ніколи не були в опозиції, ніколи до нас приходили з обшуками, ніколи ти президент, жодного разу мені дружина не сказала, що їй важко. Вона завжди казала, що вона дуже мене підтримує, дуже підтримує Україну. Я бажаю, щоб у вас були такі хлопці, такі дівчата, які так не будували стосунки з вами. Бо без цього теж буде дуже важко. І дуже мало часу залишається на саморозвиток. Хоча я дуже швидко читаю. Просто президент України і у цих інформацій, що тільки для того, щоб ознайомитися з тим, що ти просто зобов'язаний прочитати, часу на книжки не вистачає. Хоча я стараюся, коли готуюсь до судової дистанційної відповіді, всього я стараюсь, щоб хоча б одна книжка за місяць була. Тим більше, що мені зараз дарують особливо за кордоном, дуже цікаві сучасні книжки. Я щастливий, що я маю можливість її читати. Тому от коли ви студенти, незважаючи на хлопців чи дівчат, на любов, на дискотеки, на все інше, читайте книжки. Чому? Не по інтернету, не електронні. Треба зберегти традиції. Це дуже буде допомагати. І пишайтеся високим званням міжнародним. Особливо міжнародний просто російський академії. Ми до цього війні, до цього ще не дотягнути. Це ж можливо, я вам скажу, скільки ви сьогодні спали. Санчо, ви спали сьогодні як мінімум 9 років. Якби я вам сказав, скільки спав сьогодні президент, то ви впали. І при цьому для мене як психолога, коли він мені сказав, що як при цьому всьому цей мозок культурний може продукувати такі. Ні, це насправді цікаво, що ви хочете. Можна уявити собі там два періоди зв'язку. У нас було дві зустрічі в Нормандському форматі. Перша зустріч була в лютому 15-го. У мене було засідання Ради національної безпеки і оборони, доповіли, що був обстріл Краматорська, підготували літак на виліт в Краматорську, всю ніч займалися організацією евакуації, медичної допомоги, системи захисту міста Краматорська. Ми чекали атаки. Ранком я вилетів до Києва, представив генерального прокурора, після цього взяв участь в засіданні відкритого засідання уряду України, де ми затвердили програму реформи. Після цього я вилетів в Мінськ, де о 5-й годині мав зустріч з Лукашенко, а з 6-ї години вечора до 15-ї години наступного дня безперервно йшли переговори по Мінську. О 15-й годині ми вилетіли на Брюссель, і в літаку я поспав 25 хвилин.
Після цього я 3 години виступав на засіданні Ради Європейського Союзу, бо це було надзвичайно важливо, щоб на цьому засіданні нам продовжили санкції по відношенню до Російської Федерації. Після цього я повернувся в Україну і виступав в парламенті. Нічого не роблю, тільки виступав. Але це було 4 роки. Так само, як і зараз, коли я полетів в Норвегію, де мені писали надзвичайно важливих багатосторонніх і двосторонніх документів. Це був перший візит українського президента за всю історію існування України. А Норвегія зараз для нас це є оплот нашої енергетичної незалежності. Коли було найважче, Статойл норвезький, норвезький уряд не зірвав нам поставки, що б росіяни не робили, ми не замерзли. Тому осінь треба було залучитися точки зору безпекових умов, позиції нашого найближчого партнера на Норвегії. Ранком я вилетів, ми закінчили в 2 годині ночі, о 4 я прилетів в Брюссель, о 8 ми мали вже зустріч з президентом Європарламенту, бо ми говорили про безвізовий режим, який Європарламент має проголосувати. Ми зустрічалися з керівниками фракції Європарламенту, які мають забезпечити нам цю підтримку. Після цього в день зустріч з 12 керівниками країн-членів Європейського Союзу в Маастрихті, бо нам потрібно було рішення Ради Європейського Союзу про засудження дій Росії, яке вона прийняла внаслідок наших рішень. Ввечері це була зустріч з генеральним секретарем НАТО. Значить, коротше, це було ще за 4 години всього, я спав 7 годин. За 4 доби я спав 7 годин. І знаєте, я вам скажу чесно, у нас небагато людей в світі заздрять українському президенту. А я пишаюся тим, що я український президент. Я щасливий і гордий бути лідером такої нації, такого народу. Я щасливий і гордий, що за ці 2 роки ми зробили декомунізацію. Ми це тишком-нишком, непомітно, без будь-яких конфліктів. Але вже нема Леніна, нема комуністичної партії. Тут 3 роки тому сказали, що це неможливо. Ми спокійно об'єднали бойовики УПА і ветеранів Червоної армії Другої світової війни в одному залі Верховної Ради на святкуванні 8 травня, Дня пам'яті. Це те, що вони розуміли. А потім я запросив до себе мистецький арсенал і почався обмін капелюхами. Потім в Києві поставив Бандера. Дивіться, як швидко ми змінюємо з вами країну. Тільки не треба, знаєте, зайвого піару. Роби свою справу. 3 роки тому 13% українського народу підтримувало інтеграцію України в НАТО. Сьогодні 59. Не відбуваються такі карколомні зміни в історії. Ніколи. Тільки нам пощастило з таким народом. 3 роки тому 31% українського населення підтримало європейську інтеграцію. 31. Сьогодні 74. Друзі мої, це ми з вами зробили. І нам будуть нав'язувати сценарій про те, що Україна failed state, що у нас не здійснюється реформи, що ми там не вдалі, та подивитися. Агресія проти України розорила Росію. Коли ми починали агресію, рубль був 30, зараз 70. Золотовалютні резерви на нулі. Економічне зростання з 5% до глибокої рецесії. І наша позиція абсолютно чітка. Нам з тобою своє робити. Зчепити зуби і далі разом до перемоги. І слава Україні! Шановний пане президенте, історично в нашому місті проживала татарська громада, яка мала свою школу, мечеть. І більше того, в нашому місті жив та навчався відомий кримсько-татарський учений Агатан Великий.
Зважаючи на ту ситуацію, з якою зіткнулася Україна з окупацією Криму, у нас виникає потреба запровадження такого інституту на материковій Україні, який би займався кримсько-татарськими питаннями. Сьогодні ми були свідками того, що академія має дуже хорошу інфраструктурну базу, відкрилася перша черга нового корпусу. І більше того, в нашому університеті викладає і працює відомий вчений, який вперше переклав українською мовою повний текст Корану. Ось і в результаті, шановний пане президенте, чи можемо ми розраховувати на підтримку держави в відкритті такого інституту на базі нашої академії, і щоб ми могли навчати переселенців кримсько-татарського походження, а також продовжити ті традиції освітні та культурні кримського народу. Дякую. Дуже гарна пропозиція. Подивіться, коли почалася агресія Росії на Донбасі, я згадав про дуже важливий вищий навчальний заклад, де я виступав під час президентської кампанії, коли Донбас вже був окупований. Я бачив, мій виступ почався, президентська кампанія, я виходжу в зал, може, раз 5 більше. Я розходжу і питаю, а якою мовою ви хочете, щоб я з вами говорив? Бо я вільно володію мамою. Відповідь була в Марцю. Звичайно, українською, чого нас вражає. І це сказав не ректор, і не там перший ряд, це сказали студенти і викладачі. Коли в Луганську почалося те, що почалося, я попросив, ми організували разом з Вінницькою громадою приїзд цього вищого навчального закладу. Студентами, викладачами, дали гуртожитки, дали все, що можливо для того, щоб не втратити той потенціал, який є. Тому дійте, не мовчіть. Що би я робив в вашому місці? Я дам вам телефон, тільки прохання не кажуть, що я дам. Мустафі Агі. Женіров. Голови. Міжлісу кримського татарського народу Івана Чубара. Ще декілька просто видатних людей України. Подивитися на історію цієї мужньої людини Мустафи Чемельова. Щоб ви бачили, як тільки відновилися теплі стосунки Туреччини і Росії, він полетів зі мною до Анкари. Палку промову він виступив в присутності турецьких урядовців. Що ви робите? І одна промова змінилася. Запросіть Мустафу, запросіть Рефата, запропонуйте їм це. Вони будуть дуже вдячні. Якщо це буде рішення кримсько-татарського народу, міжлісу, громади, цю волю вже не зупинити. І тоді розраховуємо на бою разом на перемогу. Слава Україні! Будувати її разом з вами, шановний
Мені інтуїція так підказує, бо незабаром 25 років вже відрошено з Російської академії, що ми завершили цей гуманітарний блок. Припадає якраз на початок вашої другої президентської каденції. На все воля Божа, але наскільки я знаю, інтуїція ректора ще ніколи. Ну, це вже вийде, що я знаю, що на свято дарують подарунки, але ваша служба заборонила дарувати подарунок. І я думаю, що вона би правильно зробила, тому що в цьому президент має бути прикладом, це правда. Ми вам хочемо подарувати більше. Ми даруємо теплоту наших сердець, ми даруємо вам свою вірність, ми даруємо вам свою щирість, ми даруємо вам свою вірність в нашій країні. І від імені всього колективу, який присутній тут, який відсутній тут, дозвольте побажати вам щастя, вашій родині, вашій сім'ї, нашій Україні, здоров'я, везіння, Божого благословення і пасічник бажає свого життя. Слава Президенту!